8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Двох українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Російські найманці 12 разів порушили режим тиші. Противник обстрілював позицію армійців із заборонених мінометів у районі Оріхового та Новотошківського на Луганщині. Нарешті ділянок найманці вели вогонь із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, кулеметів та іншої стрілецької зброї. Термін досудового слідства у справі вбивства журналіста Павла Шеремета продовжили до квітня цього року. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Доти планують провести додаткові експертизи і допити. Раніше слідчі просили продовжити слідство до червня. І сьогодні відбудуться судові засідання щодо продовження запобіжного заходу трьом підозрюваним – Андрієві Антоненку, Юлії Кузьменко та Яні Дугар. Чотирьох пасажирів маршрутки шпиталізували в результаті ДТП у Дніпрі. На камерах спостереження зафіксовано, як маршрутне таксі підрізав автомобіль Рено. Після удару водій мікроавтобуса не зміг впоратися з кермуванням та врізався в стовп. Жертв вдалося уникнути, тепер усі обставини аварії вивчає поліція. У Чигирині на Черкащині спалахнув скандал через якість харчування у дитячому садочку. Тамтешня кухар протягом 4 місяців фотографувала, чим насправді годують малечу. Водночас керівництво закладу наявність неякісних продуктів заперечує і називає публікацію зведенням особистих рахунків. Ти можеш трохи бистріше? Не можу. Так, кухарі Чигиринського дитячого садочку ліплять котлети на обід для малечі. А на цих світлинах те, з чого цей фарш готують. І відео, і фотографії з неякісними продуктами на прохання батьків зробила кухар Ірина Бадрак. Побачене шокувало всіх. Ірина у супроводі батьків прийшла у дитсадок. Зараз заклад на карантині, вона сама на лікарняному через запалення легень. Розповідає, неякісні продукти знімала майже 4 місяці. Разом з колегами не раз зверталася до завідувачки із скаргами. Та марно. Оце на весах жир, той, що з гуляша одрізаний. Вона прийшла і сказала, що весь жир із м'яса позрізайте, щоб батьки жиру не бачили. Батьки за це платили, тому що в жінок баркіражу воно не йшло. Відповідно до обов'язків, за якість закуплених продуктів має відповідати кумірник дитсадка. Але та заперечує, мовляв, звідки взялися жир замість м'яса та черв'яки у сушці для компотів, не знає. Та на підтвердження показує свіжі, нещодавно завезені харчі. Всю свинину? Ні, ну помінялося. Так, повністю провела новий тендер. Завідувачка закладу запевняє про неліквідні продукти. Дізналась лише з фотографій кухаря Ірини. Каже, скарг, принаймні письмових, з цього приводу не отримувала. Той був сплошний жир, як ми з нього прикадельки робили. Ми підійшли, Раїса Іванівна, позвали на кухню, що робить? Я ж не знала, що треба письмове звернення, вибачте. Треба я писала. Обов'язково письмову. Оприлюднені світлини шокували не тільки батьків дітей, а й інспекторів Держпродспоживслужби. Ті запевняють, дитячий садок обов'язково перевірять. Таких норм не може бути. Чому? Це видно харчової продукції. М'ясо дітям дозволяється 1 грам сала і 80 грам м'яса яловичини. Щоправда, довести за фотографіями порушення норм харчування інспекції навряд чи вдасться. А от батькам і доводити нічого не треба. Вони запевняють, це вже не перший скандал через харчування у їхньому дитсадку. Після цього скандалу місяць часу починається дуже гарна їжа, контрольні порції стоять, заходьте, пробуйте і так далі. Потім проходить час, все втихло і починається те саме, що було. Та цього разу розголос дійшов і до місцевого відділу освіти. Там пообіцяли провести службове розслідування і в найкоротші терміни його результати оприлюднити. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. У Каліфорнії чоловік відкрив вогонь по пасажирах автобуса. Одна людина загинула, 5 поранені. Автобус прямував із Лос-Анджелеса до Сан-Франциско. Всередині перебували 40 пасажирів. Після стрілянини зловмисник кинув зброю та вийшов з транспорта. Його невдовзі затримала поліція. Чому так вчинив, поки невідомо. Про злочин повідомив один із пасажирів. Наразі стрільця затримали. Ми з'ясовуємо всі обставини інциденту. Усім пораненим надали медичну допомогу. Я пропрацював в поліції вже 25 років і таке бачив вперше.
Арабські країни відкинули мирний план Трампа щодо врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту. Заява пролунала на засіданні Організації ісламського співробітництва у місті Джида в Саудівській Аравії. Члени організації назвали план Білого Дому упередженим, бо відстоює інтереси Ізраїлю. Нагадаю, план, який Трамп представив минулого тижня, передбачає контроль Ізраїлю над Єрусалимом та частиною територій на західному березі Йордану, а також роззброєння Хамасу в обмін на фінансову допомогу США. У відповідь на це в палестинській автономії заявили про розірвання відносин з Ізраїлем та США. Усі ці зусилля мають бути спрямовані на досягнення справедливого рішення для палестинського народу, щоб палестинці могли створити власну незалежну державу зі столицею у Східному Єрусалимі відповідно до міжнародного права. Через катастрофічні повені і посуху Південний Судан опинився на межі голоду. Продовольства бракує 5,5 мільйонам людей. ООН розпочала програму з надання гуманітарної допомоги. У віддалені куточки її скидають просто з літаків. Тільки на перше півріччя для цього потрібно 270 мільйонів доларів. Така ситуація вже була у Південному Судані 2017 року. Тоді від голоду померли 100 тисяч людей. Літак, на борту якого було 128 пасажирів, здійснив екстрену посадку у мадридському аеропорту Барахас. Лайнер прямував до Торонто. Уже в повітрі екіпаж виявив, що шасі було сильно пошкоджене під час злету і частини коліс потрапили у двигун. Щоб витратити пальне, літак 4 години кружляв у повітрі і згодом успішно приземлився. В Японії прокинувся вулкан Сіндаке на півдні країни. Унаслідок виверчення над вершиною здійнявся 7-кілометровий стовп диму, а кам'яні брили розліталися у радіусі 600 метрів. На острові розташовані кілька лікувальних пансіонатів, ніхто не постраждав, проте влада попередила про небезпеку наближення до розпеченої гори. Грандіозний фестиваль світла відбувається нині в столиці Данії. Арт-об'єкти можна спостерігати по всьому місту у кольоровому світлі десятки будівель. Як Копенгаген приймає туристів та що стало перчинкою цьогорічного яскравого шоу – дивіться далі в сюжеті. Із настанням сутінок у похмурому Копенгагені можна побачити невластиве йому явище – полярне сяйво. Утім, неприродного походження. Його імітували за допомогою лазерів і диму з нагоди лютневого фестивалю світла. Організатори дійства кажуть, влаштовують шоу, аби підняти жителям і туристам настрій у темну пору року. У лютому у Копенгагені сутеніє уже десь о 5 вечора за місцевим часом. Люди стають похмурими, не хочуть виходити з осель. Тож ми вирішили зробити наше місто світлим та подарувати його мешканцям яскраві враження. Прикрасити Копенгаген запросили митців з усього світу. Вони й створили понад 4 десятки арт-інсталяцій у різних куточках міста. Освітлили фонтани, фасади готелів, адмінбудівлі та пам'ятники. Утім, найголовніше дійство відбувається у місцевому парку Тіволі. Там розташували прожектор, який б'є світло майже через усе місто. Його промінь – 4 кілометри завдовжки. Місцеві жителі подейкують. У цю пору року столицю Данії видно навіть з космосу. Завдяки яскравому світловому дійству гостей міста більше на 20%, ніж зазвичай у цієї пори року. Тож задля безпеки частково обмежили рух автомобілів, а за порядком стежать посилені патрулі поліції. Це так приємно. Я почуваюся маленькою дитиною. Друзі порадили мені відвідати цей фестиваль. Вони їздили минулого року. Але побачити це на власні очі – це просто прекрасно. Ти зовсім забуваєш про холод. Щойно я сюди потрапила, на душі стало так чудово. Це створює дуже затишні та сімейні відчуття у жителів. Грандіозне шоу освітлюватиме вулиці Копенгагена до 24 лютого. Торік фестиваль відвідали більше 200 тисяч людей. Цього року організатори очікують удвічі більше. Тарас Пилипець, новини, телеканал Інтер. І це вся інформація у випуску. Більше новин буде о 9:00. Залишайтеся з Інтером.